Ризик, небезпека, постійна напруга. Новий детективний серіал «Дрон» про українських правоохоронців. Він вийде на екрани у вересні на телеканалі НТН. Ну а зараз триває робота на знімальному майданчику. Тож, хто такий «Дрон» і хто виконує головну роль? Уже за мить ми розкриємо головний секрет майбутньої кінострічки. Готово? Почали? Сьогодні у знімальної групи серіалу «Дрон» щільний графік. Треба відзняти кілька сцен. Ось кадри з лабораторії, де працюють медексперти. Можете підкинути мені роботу, Максима? Ну, ще. Премії не буде. А це нарада правоохоронців. Так, за полицями з Коцюблинським, Стефаником були рулетка, блекджек, покер і навіть ігрові автомати. І нарешті сцена за участю головного героя серіалу. Отже, знайомтеся, оперативник на прізвисько Дрон. З усіх головних героїв він найголовніший герой цього серіалу. А саме від нього буде залежати, наскільки швидко, наскільки вправно, наскільки вміло ми будемо розплутувати хитромудрі злочини. Ось, реальне його ім'я Дог. Кіно він тільки 2 роки. До цього часу він працював в поліції, коли офіцер Дога йшов декрет, Дог завершив свою кар'єру на службі і почав собі протоптувати стежину в полі українського кіно. Актор Максим Самчик грає оперативника та за сумісництвом господаря пса. Каже, з Дроном буває непросто. Доводиться робити кілька дублів. Усе залежить від настрою хвостатого слідчого. Я вам скажу, що Дрон сценарія, видно, не читав. Інколи імпровізує, інколи багато імпровізує, але режисер буває, власне, з кінологом, добивається тих результатів, які треба. Інколи не добивається, і ми підлаштовуємося. Зарплата капнула! Нам зарплата капнула. Ви вже бачили? Ми вже бачили. О, тримай. Диктофон, я все зробив, більш глючити не буде. Дроне. А хто ти найкращий друг? А? Я. Ні, я. Дивись, що я тобі приніс, а? Я думав, невдячність – це суто людська риса. Не хо, не на. Поняв? Дивись на них. Зажерлися дуже. Суворі до пса актори лише у кадрі. Та щойно лунає команда «Стоп знято», Дрон відчуває на собі всю любов знімальної групи. З Дроном в носку любов велика. Актриса Олена Олейнікова виконує у серіалі роль майора поліції. Переконана, ця кінострічка неодмінно стане одним із найкращих вітчизняних телепродуктів про роботу оперативників. Мені дуже цікаво спостерігати за Дроном. Я обожнюю собак, і в мене теж є собака, але вона не навчена настільки, наскільки навчений Дрон. І коли, ну, я думаю, що це буде і глядачеві дуже цікаво спостерігати, як він там вистрибує з вікон, як він хапає там злодіїв, як він реагує, в принципі, на все. Напевно, для мене це зараз найцікавіше спостерігати за ним. А взагалі у нас дуже цікавий сюжет, дуже заплутані такі історії, детективні, класні. І мені здається, що глядачеві буде дуже цікаво самому занурюватися в це і думати, так, хто ж тут дійсно може бути злочинцем? Цей, чи цей, чи цей, чи цей? На знімальному майданчику пес став справжнім талісманом проєкту, переконані актори. Навіть коли тільки починається серія, ми ще не знаємо, як вона розгортається, у нашого колеги вже є версія, що це може бути. І у нього, я вам скажу, дуже непогане почуття гумора, насправді, так. Тому це невід'ємна просто частина нашого колективу. От він є таким нашим талісманом, я б навіть сказав, янголом-охоронцем. Прем'єра детективного серіалу «Дрон» на телеканалі НТН відбудеться вже у вересні. А поки триває знімальний процес, ми ще не раз побуваємо на локації та розкажемо чимало цікавих подробиць. Анастасія Пилишок, Олександр Кругликов. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».